Вітайте нашу наступну ранкову гостю. Це Світлана Соловей, експерт з розвитку пам'яті та ефективного навчання, педагог, тренер-практик, керівник тренінг-центру Соловей. Доброго вам ранку. Доброго. Пані Світлана, ми завжди раді зустрічати нових гостей у нашій студії, нові обличчя відкривати. Сподіваємося, нам сподобається, і ви станете експертом нашого ранкового шоу. І сьогодні дійсно будемо говорити про розвиток пам'яті, тому що от часто пам'ять людини порівнюють із пам'яттю комп'ютера, так? Начебто є якась флешка, напевно, кількість гігабайтів, все, більше нічого туди не влазить. А чого ти до мене дивишся? У мене все норма. Тому що ти завжди забуваєш перетелефонувати. Ну, справді, є таке. Чи дійсно ми запам'ятовуємо те, що нам цікаво, і ніколи не можемо запам'ятати те, що не привабило нашу увагу? Совершенно верно. На самом деле память и внимание – это два неразрывных процесса, которые непосредственно помогают нам что-либо запомнить. И если мы не мотивированы на то, чтобы запомнить, то, к сожалению, это имеет очень короткий промежуток времени. Наверное, тот парень, который подарил вам это кольцо, был не сильно для вас интересен. Чи є якісь методи розвитку такого пам'яті, от не я, наприклад, користуюся, якщо треба якісь цифри стосується, я проводжу паралель, наприклад, там з якимись датами, наприклад, які, ну, значить, так, знайомі дати, якось так запам'ятаю, чи є дійсно якісь методи, ну це я сам до себе особисто дійшов, чи є якісь наукові такі методи розвинення оцього. Смотрите, развитие памяти базируется на двух таких глобальных больших методах. Это эйдетика и мнемотехника. А я тут думала. Ну, я понимаю, что слова могут быть немножко для вас незнакомы. На самом деле эйдетика... Они красивые очи, а зараз стали еще и великие. Эйдетика – это методика, которая позволяет нам непосредственно развивать наше образное мышление. Эйдос – это перевод с греческого «образ». На основе того, как вы уже сказали, да, вы притягиваете образы, уже вам известные, и за счет этого у вас получается запомнить что-то новое. А мнемотехника, непосредственно это те методы и приемы, которые вы можете, за счет которых вы сможете соединить информацию, для того, чтобы ее в долговременную память заложить. То есть образ плюс метод запоминания. Таким образом, вы можете надолго и эффективно, качественно и в любой момент воспроизводить то, что вам нужно.